Волейбольний клуб «Регіна» офіційно підтвердив свою участь у чемпіонаті Суперліги на майбутній сезон. Завдання команди – посісти місце вище, аніж у минулому ігровому році. Цьому повинна посприяти хороша фізична підготовка, переконаний наставник команди Валерій Пархоменко. Дівчинки зараз потихоньку набирають форму. Зараз я не стараюсь наверстувати все це упущене швидкими методами роботи. А постепенно входимо в то русло, яке нам потрібно. Перший тренувальний 10-денний збір «Регіна» провела в Одесі. Саме там рівнянки закладали основи фізичної підготовки. 7 годин у нас зарядка до 20 хвилин 9 була на морі. Це включає і набивні м'ячі, і бігові упражнення. І, звісно, водні процедури, але з определеними завданнями. Там плавання на скорость, використовували кросову підготовку. Тренувальний збір в Одесі «Регіна» провела без 4 волейболісток, які захищали кольори команди у минулому сезоні. Закінчила свою спортивну кар'єру капітан команди Тимчак Тире-Козуля Лариса, Надежда Журбич по сімейним обстоятельствам і Лена Капустіна в зв'язку зі здоров'ям. І Савочкіна Яна зв'язка. Її пригласили поработати в Польщі. Натомість поповнили команду нові виконавці – молодь 1998 року народження. Одна із них – одеситка Олександра Кара. Розповідає, влітку отримала чимало пропозицій для продовження кар'єри. Втім, обрала саме Рівне. Попасть сюди – це для мене велика можливість стати з кимось краще. Тепер я граю тут і буду робити все можливе, щоб не підвести свого тренера. Все прекрасно, дівчатки дуже хороші, добрі, одразу знайшли з ними спільний язик. Нині команда у повному складі тренується у Рівному. Усі гравці перебувають у хорошому настрої та сповнені бажання у новому сезоні посісти місце вище 7-го. Досвід у нас є, але так як у нас змінився трохи склад, від нас пішов капітан команди, зараз лібера у нас травмоване, тому на що надіятися, ми не знаємо. Ми, звісно, будемо старатися, так як у нас вже, в принципі, состав одного року народження. Тому будемо грати, старатися. 1 серпня «Регіна» вирушить на другий тритижневий тренувальний збір до Мирогощі. А вже в середині вересня команда розпочне боротьбу за Кубок України. Роман Сврида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».